Аудіокниги українською. Студія «Калідор» презентує теку авторів Еріка Григаші та Володимир Бонзоляка. Загублена історія кохання маленького міста. Мелодраматичне оповідання. Коли в ранковій тиші місто ще дрімає, і поки ще залізні коні у перегони з часом не пішли, і добре чутно, як двірник неквапно підмітає нами навмисно розкидані гріхи, вона біжить, наздоганяє свою мрію, втікаючи від немочі біжить назустріч долі і новим надіям. Біжить, допоки місто ще в ранковій тиші спить. Ниючий біль сковує її рухи, не дає їй бути вільною та нестримною, як колись. І все ж вона біжить. Їй радісно, що може бігти всупереч запевненням лікарів. Після отриманої травми вже не ходитимете. З дитинства вона була лідером майже у всьому. У музиці, в математиці, а особливо успішною в спорті. За численні шкільні змагання з бігу чи стрибків у довжину та висоту вона зібрала колекцію золотих та бронзових медалей. Їй пророкували виключно щасливе, точніше велике майбутнє. У її житті не було місця ніяким дурницям. Навчання, іспити, тренування, змагання, музика та кохання, куди ж без нього. Їй було майже 18, а вона відчувала себе вже такою дорослою. За сумління і любов до науки вчителі її поважали. Тренер взагалі молився на неї. «Таранька!» – так він називав Таню. «Тобі випала нагода прославити школу, мій підхід до фізичного розвитку юнаків та юнок. Так що я в тебе вірю, а ти мене знаєш. Не зробиш мене знаменитим, примушу віджиматися». Тетяну Таранькою називав тільки тренер за її любов до музики Тартака. Вона ж, Таня, мабуть, ніколи і нікому не обіцяла робити те, чого зробити б не могла. І до обіцянок інших ставилася з надмірною вимогою. Вже не за горами були чергові змагання. Тетяна знала, що є сильнішою за своїх суперниць, але бажання показати кращий результат було просто шаленним. Тренуючись, виснажувала себе, вивчаючи сили організму та його можливості. Адже під час виконання складної вправи один хибний рух, одна секунда втрати рівноваги кардинально змінять життя. Кожен спортсмен знає про таку небезпеку, але все одно тренується, а потім іде і перемагає. Та часто великі злети супроводжуються і великим падінням. Той злощасний момент вона смутно пам'ятає, тільки відчуття різкого болю по всьому тілу і нахабність невмолимого паралічу закарбувалися в її свідомості надовго. Як з'ясувалося пізніше, при падінні Тетяна травмувала хребет. Навіть після численних складних операцій дівчина не відчувала своїх ніг. Лікарі не давали жодних надій, навіть гірше. Їх прогнози були вкрай скептичні. Тільки один лікар писав дисертацію по таких випадках, не полишав дівчину, давав їй віру в свої сили. Звісно, Тетяну підтримували і батьки. Мати звільнилася з роботи, аби доглядати доньку, а батько пішов на заробітки за кордон. Не полишали дівчину і друзі, які об'єдналися у невеличкий волонтерський рух. Збирали гроші, навідували Тетяну, всіляко підбадьорювали її. Але час руйнує все, навіть залізо чи кам'яний мур. Так поступово гасла
дружба і кохання в житті хворої дівчини. У кожного своє життя, проблеми, плани. Поступово друзі відійшли, віддалилися. А потім зник і він, її коханий. Чи то роботу хорошу десь в іншому місті поїхав шукати, чи пішов знайти правильні відповіді, невідомо. Мабуть, кожна людина має право на сумнів, вибір. Інша річ, як їй далі жити з цим вибором. Тетяна залишилась майже наодинці зі своєю хворобою, кожна хвилина якої була вічністю, тим далеким шляхом через в'язке болото. Важко було колишній спортсменці, згадуючи про колишні перемоги, славу, злети, і будучи тепер немічною, задумуватися про своє життя. Тепер кожна його секунда була краплею отрути. І здавалося, життя втрачає сенс. Крім пісень Тартака про кохання та самотність, дівчина нічого не сприймала. Вслухаючись у сумні пісні, Тетяна зрештою перестала себе жаліти і сприймати свою хворобу як покарання. І справді, як би не було тобі важко, завжди знайдеться той, кому ще важче. Тому варто кожному з нас не сприймати свою хворобу як покарання, а як спосіб врятуватися від гріхів, які ми робимо, будучи здоровими. Тож, коли Тетяна переосмислила своє життя, були перші рефлекторні рухи пальців ніг, відчуття знайомого смаку перемоги. Але вже не тієї гордовитої перемоги, а сумирної, серцем і повної болю та виснаги. Майже кожної ночі дівчині снилося, що вона біжить, але в дуже важкому взутті. Ще снилося, що тягне на круту гору важелезний тягар, та все-таки в її снах не було інвалідного візка. 3 роки зусиль, сповнених віри та надії, і ось вона біжить по-справжньому. Ниючий біль у попереку сковує рухи, не дає бути вільною і нестримною. Та все ж їй радісно, що може бігти. Тепер Тетяна живе сама. Батьки поїхали за кордон, бо на реабілітацію потрібні були гроші. Та й про майбутнє весілля міркували, адже донька красуня майже здорова. Тетяна тим часом згадувала випадкового знайомого, традиційного ранкового пішохода, чоловіка 35-40 років. Не те, щоб він був цікавий дівчині, скоріше звичка бачити його щоранку стала необхідністю. Це наче суха гілка в саду на дереві. Помічаєш її щоразу, а як її нема, то чогось бракує. Того ж чоловіка можна було б назвати симпатичним, якби не запухла від похмілля обличчя, густа щетина та далекий і байдужий погляд. Здавалося, цей опоєний хмелем стан є звичайним для цього чоловіка, і йому комфортно бути щодня нетверезим. Проте очі ніби благали: «Спасіть! Врятуйте мою душу! Не хочу хмелю! Мені б нормального життя!» Тетяна не знала, де мешкає той чоловік, і до своєї травми ніколи не бачила його. Згадавши свого заочного знайомого, дівчина подумала, що може більше не побачити того горе-пияка, бо горілка до добра не доведе. Чому ж люди не цінують своє здоров'я? З такими думками заснула Тетяна. Аж ось її розбудив телефонний дзвінок. Дзвонив лікар і нагадав, що близько обіду вона прийшла в лікарню на процедури. Олександр Степанович з дружньою радістю прийняв Тетяну у своєму кабінеті.
Звісно ж, і дівчина була рада бачити свого наставника-спасителя. Дивно. Але незважаючи на різницю в роках, Олександрові Степановичу було майже 60, лікар і пацієнт потоваришували. Їм було обом цікаво, і вони могли годинами спілкуватися на різні теми. Дівчина вже виходила з кабінету лікаря, як раптом запримітила на стіні картини, які притягували своєю містичністю. Здається, ніби нічого особливого на тих полотнах і не зображено. Але яка глибина, яка майстерність. Враження, ніби дивишся на витвір художника і бачиш його очі. Ті самі глибокі очі простого перехожого, який щоранку зустрічався дівчині. Олександр Степанович помітив зацікавлений і водночас збентежений погляд дівчини. Він розповів, що ті картини є подарунком від його пацієнта, якого побили хулігани. Оклигавши, він віддячив за порятунок, написавши за 2 дні ці прекрасні полотна. Виявилося, що юнака звали Андрій, і він прекрасний художник. Лікар розповів дівчині, що показав картини мистецтвознавцю, який був приємно вражений побаченим. Останній згадав, що Андрія він знав ще студентом, а його техніка виконання унікальна. Він мав стати геніальним і неповторним маестро. Але хлопець покинув навчання і зник. Тепер вчитель, тримаючи картину свого колишнього учня, був у ейфорії від щастя. Сказав Олександру Степановичу, щоб той беріг цю картину, бо незабаром вона стане дуже цінною, адже майстерність художника неповторна. Дивлячись на картину, сповнюєшся кришталево чистим повітрям Карпат. Одразу ж хочеться самому опинитися у тому казковому місці. Могутні вікові дерева на передньому плані ніби вказують шлях до засніжених величних гір. Майстерність штрихів художника наповнювало полотно тишею і спокоєм. Хочеться зануритися у цей дихаючий природною рівновагою світ, аби віднайти зв'язок із самим собою. Сьогодні вранці Андрій приніс мені 2 картину. Дивись, фарба ще не висохла, сказав Олександр Степанович. Тетяна підняла очі до картини і побачила юнака, що подорожує. Його могутня постать, сильні мускулисті руки говорять про те, що це сильна й незалежна людина. Проте найбільше приваблюють його смутні очі. Він самотній і швидше за все не з власної волі. Він страждає від внутрішніх протиріч, а його душа наповнена тугою. Тому й подорожує юнак у пошуках душевної рівноваги. Яскраві, насичені, немов палаючі фарби, різкі ламки лінії наповнюють драматизм. Бачимо складне, напружене життя художника, котре втілене у картині подорожуючого юнака. Я б хотіла побачити автора цих картин, звернулася Тетяна до лікаря. Давайте разом завітаємо до Андрія, запропонувала дівчина. І ось, слідом за лікарем, Тетяна увійшла в палату і побачила того ранкового пияка, котрого зустрічала під час пробіжки. Побачила той сумний погляд, сповнені відчаю і безвиході очі, а решта – голова в бинтах, порізи, шрами. При розмові з'ясувалося, що Андрій її зовсім не пам'ятає. Воно й не дивно. Кожен день похмілля. Тож, побачивши заочного знайомого на лікарняному ліжку, Тетяна вирішила йому допомогти. Наступного дня
Дівчина завітала до Андрія і принесла фрукти. І так було аж до повного видужання хлопця. Якось непомітно для Тетяни і Андрія, ніби за чиїмось непомітним помахом крила, вони ставали все ближчі один одному. Зовсім неочікувано, зненацька, світлою радістю та невимовним щастям увірвалася Тетяна в Андрієве життя, в серце, розум і заполонила все, що його оточувало, ніби якесь марево. Марево, що не дає ні дихати, ні спати, чи їсти. І з кожною хвилиною ти відчуваєш, що не можеш жити без того солодкого полону, чарівного марева, яке кличе тебе до коханої. Пробивши броню відлюдника, вщент розваливши мури зневірянь і розчарувань, Тетяна, сама того не розуміючи, змусила Андрія по-новому дивитися на світ. Тепер йому було соромно за ті пропиті, продані, дарма потрачені роки невдахи відлюдника. Щодо почуттів Тетяни, то вони були щирі й шалені, але вона боялася їх. Адже вони прийшли, як сніг на голову. Так, прагнучи просто допомогти хлопцеві не скотитися у прірву, дівчина непомітно для себе закохалась. І тепер не знала, як їй бути далі з невідомим для неї досі почуттям. Отож, дівчина вирішує на деякий час поїхати з міста. Юнакові вона дала свою адресу і номер телефону. А ось Андрій продиктував свою адресу якось неохоче. Варто зазначити, що мешкав хлопець у двокімнатній квартирі, яку сам придбав. Але боявся Андрій Тетяниного візиту, так як за роки пиятики його помешкання перетворилося на сміттєве звалище. Крім того, юнак хотів підготувати помешкання до приходу коханої. Це мав бути свого роду сюрприз. На одній стіні він намалює великий Тетянин портрет, а на інших – їх спільні мрії. Отож, з цими думками Андрій повертався з лікарні додому, але чомусь ключ від вхідних дверей не відкриває замок. Здивований юнак натискає на дзвінок, чекаючи появи когось з рідні. І ще більший подив Андрія – коли двері його квартири відкрив зовсім невідомий чоловік похилого віку. Андрій намагався увійти в своє помешкання і з'ясувати, що тут робить непроханий квартирант. На що новий мешканець суворо відповів, що тут проживає і має всі документи на дану власність. Ще той чолов'яга став погрожувати, що звернеться у відповідні органи, якщо Андрій ще раз його потурбує. В якомусь тумані, нервозному запалі Андрій вийшов на вулицю і швидко почав іти, не розуміючи куди і навіщо. Але йому хотілося якнайдалі втекти від того непорозуміння. Аж раптом юнака наздогнав автомобіль і зупинився біля нього. З авто вийшов чоловік у ексклюзивному вбранні з манерами людини, у якої все в цьому житті схвачено. Той чолов'яга чітко, але жорстко пояснив Андрієві, щоб той не звертався в правоохоронні органи, оскільки він не те, що нічого не доведе з приводу цієї нерухомості, а ще й сам постраждає. Отож, хай радіє, що живий і непокалічений. На прощання невідомий вручив Андрієві конверт з невеликою компенсацією і порадив жити в своє задоволення. Андрій довго йшов вулицею, дорогою, бездоріжжям. Вийшовши за місто, забрів у придорожній магазин, купив пляшку горілки, аби знов напитися і забути про своє горе. Ішов далі. Палаюче сонце виснажувало його. Хотілося пити, їсти, а найбільше забутися. Ішов він попри якийсь покинутий завод.
Зупинився і, глянувши на занедбані руїни ще недавно процвітаючого заводу, Андрієві здалося, що то його життя. Таке ж саме зруйноване, скалічене і нікому не потрібне. Колись той завод був зведений на благо людям, але зараз його пошматували, розтягли і покинули. Залишили лишень груду бетону, обвиту ржавим залізом. Так Андрій свого часу був працьовитим, безвідмовним митцем, що своїми творами дарує хороший настрій. Та якось його зрадили, відреклися і загасили жагу до життя. Такі думки оповили нещасного хлопця, аж ось він згадав про кохану Тетяну. Він страшенно хотів їй подзвонити, розповісти про своє нещастя і почути її мелодійний, дзвінкий голос, який би, можливо, надав сили, підказку, як далі жити. Разом з тим хлопець згадав, яка Тетяна вродлива та розумна, а він знедолений та безталанний. Андрій присів біля високої бетонної огорожі, відкоркував пляшку, проте ніяк не наважувався зробити ковток. Він все ще розмірковував над своєю долею, коли його сумні думки перервала весела юрба молодиків, котрі жваво та впевнено почали розмальовувати стіну заводу яскравими фарбами з балончиків. Все відбувалося надзвичайно швидко, і за певний час величезна площа сірого бетону перетворилася на своєрідний витвір мистецтва. Тільки той шматок стіни, біля якої сидів Андрій, так і лишався сіріти. На дворі швидко темніло. Яскраві, розмальовані щойно стіни заводу стали згасати і зливатися в один чорний силует покинутої будівлі. Коли Тетяна повернулася додому, відразу ж зібралася навідати Андрія. Звісно, думки про те, що хлопець перший має зателефонувати чи навідати, промайнули в Тетяниній голові. Та все ж, дівчина так хотіла побачити коханого, що пішла за вказаною Андрієм адресою. Двері їй відчинила якась жінка. На запитання про Андрія відповіла, що не знає такого. Дівчина не могла повірити. Вона наполягала на своєму. Цю адресу власноруч написав мій добре знайомий хлопець. Але жінка холодно і рішуче запевнила: «Дівчино, тебе обманули». Тетяна засмучена пішла додому. Думки про Андрієв обман не давали їй спокою. Вже вдома вирішила: ранок покаже, як бути далі. Наступного дня дівчина зібралася на пробіжку, але всю дистанцію пройшла, схиливши голову. Прийшовши додому, вирішила: буду сильнішою за свої емоції. Не потрібне мені кохання, адже воно робить людину слабкою, вразливою, такою, що її легко перемогти. Проте потай в душі Тетяна сподівалася, що завтра на пробіжці вона побачить того нещасного художника, який сидітиме, як зазвичай, на лавці під деревом. Велика сила кохання. Воно окриляє, дає силу і наснагу. Воно підносить до небес і до блаженства, але водночас воно спопеляє, спустошує та виснажує. Часто небеса рухнуть, і є лишень та іскорка надії на кохану людину.
Кохання складне, як і саме життя. Проте варто жити. Варто і кохати. Що для міста розпач, смуток, розчарування двох таких різних, але таких бажаних одне для одного людей. Місто щоденно переживає сотні трагедій, піднесень, розлук та знайомств. Місто звикло і не звертає увагу на заплакану жінку біля аптеки, на сплячого в багні п'яницю, на бездоглядних маленьких дітей, що з якоюсь вдаваною жалістю просять милостиню. Десь місто по цеглині величало у своєму масиві, а десь розсипалося по тріщинах. Місту ніколи. Місту байдуже до сотень різних історій та пригод. Можливо, місто поглинуло б у своїй буденності трагедію Андрія та Тетяни, але воно було приречене визнати і відзначити цю історію. Адже воно саме стало частиною невдачі кохання молодих людей. Тепер кожного дня для мешканців міста був створений новий сюрприз – дивина. З кожним днем ставало все більше будівель, розмальованих у різні візерунки. Етюди, пейзажі, чудернацькі авангардні витвори. З часом містом ширилися чутки, що такі дивакуваті і водночас прекрасні витвори-розмальовки залишають по собі кілька жвавих молодих людей. Особливо вражали величні картини людей з глибокими очима та краєвиди української природи. І дивлячись на ті вуличні шедеври, тільки троє людей могли впізнати роботи Андрія. Тетяна все ще хотіла побачити коханого і десь глибоко в душі, приховуючи навіть від самої себе, чекала чуда. А те чудо було десь поряд. Вже кілька днів Андрій щоранку непомітно спостерігав, як Тетяна долає дистанцію. Щоразу він наважувався підійти до неї і пояснити вимушену розлуку, але думки сумніву гризли Андрія і не давали підійти до коханої. Можливо, завтра він зрозуміє, що жити краще, ніж спостерігати. Коли в ранковій тиші місто ще дрімає, і поки ще залізні коні в перегони з часом не пішли, і добре чути, як двірник неквапно підмітає нами навмисно розкидані гріхи. Вона біжить, наздоганяє свою мрію, втікаючи від немочі, біжить назустріч долі і новим надіям. Біжить, допоки місто ще в ранковій тиші спить. Вона зупиняється, аби роздивитись барви заасфальтованого тротуару, по якому бігає все життя. Завжди вони були чорно-сірими, а сьогодні яскраво-червоні. Ламкі, чіткі лінії вимальовували безліч різних троянд. Така доріжка майже живих квітів вела десь вдалину, де виднівся силует чоловіка, котрий, не поспішаючи, наближався до Тетяни. Дівчина впізнала в ньому Андрія і кинулася назустріч своєму коханню. Назустріч долі і новим надіям вона біжить, допоки місто ще в ранковій
тиші спить. Дякуємо, що прослухали це оповідання до кінця. Щира вдячність авторам за те, що довірили озвучити їх твір. Підписуйся на канал, розповсюджуй інформацію про нас і давай будемо українізувати цей світ разом. Почуємося на Калідорі. Слава Україні!